даних та побудову ефективних дашбордів. І перш ніж почати, я хочу вам дуже всім подякувати, що ви сьогодні тут. Для мене це велика честь для вас виступати. Дуже дякую Data Science Community за таку можливість. І варто, мабуть, сказати, що я працюю з даними вже доволі давно, і дата-візуалізація це була завжди моя найулюбленіша тема, і тому мені буде, думаю, приємно сьогодні поділитися якимись порадами, а також я залучаю вас до того, щоб ви задавали питання, якось ділилися своїми досвідами. Я думаю, нас сьогодні тут не так багато. Я би хотіла, щоб це була така комфортна атмосфера для кожного. Тому, будь ласка, не сумнівайтеся, якщо ви хочете поставити питання, піднімайте руку. Буду рада дискутувати тут. І перш ніж почнемо, я хотіла трошки розказати про себе, хто я взагалі. І чому розказую про візуалізацію даних і побудову дашбордів. Наразі моя посада називається Product Growth Analytic. Я працюю з даними вже понад 7 років. Я починала свою кар'єру в Market Research компанії, де займалася моделюванням та прогнозуванням ринків. І після того я вже перейшла в тек, і значний час в Україні я працювала з компанією MacPo над продуктом Setup. Я, до речі, бачила, що тут, здається, мій колега з MacPo є, йому привіт. Потім я 2 роки назад переїхала в Bumble, переїхала в Лондон і тут же перейшла в Bumble. І нещодавно я перейшла в компанію Meta. Насправді, лише третій тиждень в компанії Meta, лише там адаптуюся, але дуже рада бути тут, тому що це була така моя long-term ціль в кар'єрі, і ну, досі складно зрозуміти, що це все відбувається, але це дуже цікаво. Так, це дуже цікаво. Також я нещодавно почала менторство. Я є ментором на платформах, таких як Projector Mentorship Platform, The Ways українські платформи, а також я менторю для Startup Bootcamp. Так, і пропоную перейти до нашої теми і почати говорити про візуалізацію даних. Пропоную почати з визначення, що таке взагалі візуалізація даних. Візуалізація даних – це процес перетворення даних у графічний формат. І графічний формат – це може бути графіки, діаграми або інші візуальні елементи. І це робиться для того, щоб полегшити розуміння та аналіз інформації. Для чого це взагалі важливо і для кого це може бути важливо? По-перше, люди, які працюють з даними, можуть це робити для того, щоб покращувати розуміння та аналіз даних. Тому що коли ми перетворюємо великий обсяг даних у зрозумілий візуальний формат, це допомагає виявити тенденції та аномалії у даних. Також людям, які працюють з даними, це часто допомагає в ефективній комунікації, тому що візуалізація даних спрощує передачу складних ідей та результатів досліджень. А вже, наскільки я це розумію, для більшого кола спеціалістів, візуалізація даних допомагає в підтримці прийняті рішень, тому що швидке отримання важливої інформації допомагає в отриманні або в прийнятті обґрунтованих рішень. Так, і далі я пропоную поговорити про прості правила візуалізації даних. Що можна робити, а що не можна робити. І тут я хотіла би почати з такого питання до аудиторії. Я тут навела приклад візуалізації або презентації даних, скоріше за все, і я хотіла би у вас запитати, як би ви покращили презентацію даних, яка зображена на слайді справа. Може хтось поділитися ідеями?
Я думаю, можна там, якщо хочете, просто розмічуватися і казати. Я розм'ючусь, трошки тишу розведу. Привіт, Маша, дуже радий Привіт. бачитись. Це я той колега, якого Привіт. ти згадувала, скоріш за все. Та, Більше та, та, нікого та. І не бачив, кого ти знайомий колега. голос. Да, тут є Привіт, ще, Оле. як мінімум, бачу одну людину з МакПо, не бачу повний список, але ми, можливо, ви розминулись. Anyways, Клас. я би додав бар-чарт з двома графіками: 21 і 22 рік. Супер. Молодець, сидить, п'ятірка. Мені подобається. Та, насправді я це підвожу до того, що варто використовувати графіки завжди, коли це можливо. Тому що графіки допомагають чітко показувати тенденції та взаємозв'язки, і вони спрощують сприйняття складних даних. І коли ми бачимо, наприклад, коли ми просто додали два барчарти, що відбувається з людиною, яка бачить ці барчарти? Ми можемо, ну, це ж не тільки, як знаєте, таких два рандомних бара, а насправді око розуміє приблизно, наскільки воно більше, і тому легше розуміти, що дійсно там та приблизно там на 20% в нас виросло ревеню з 21 по 22 рік. Тобто ми додаємо таку візуальне сприйняття, через що легше сприймається інформація. Говорячи про графіки, так, в нас є три таких важливих типи графіків. По-перше, це лінійний графік. Мабуть, це такий найчастіший, який ви будете зустрічати, і вони використовуються для показу змін даних у часі або для відображення тенденцій. Тобто, частіше за все, коли є лінійний графік, то у вас ось X буде дата у будь-якому її форматі. Це може бути день, тиждень, місяць, роки і так далі. Далі в нас є бар-чарти. Вони підходять для порівняння окремих категорій або показників. Тому що, як ми раніше подивилися, з бар-чартом дуже легко поєднувати, або як це сказати, порівнювати їх розміри, і тому якось легко зрозуміти, чи щось більше, чи менше. Також є площинні графіки або area charts, і їх використовують для показу обсягів та часток у часі, а також для демонстрації накопичених значень. Там, припустимо, що у вас може бути якась метрика, яку ви хочете візуалізувати в кумулятивному в її значенні, тобто, як, наприклад, ревеню ріс з місяця в місяць. І для таких кейсів дуже добре підійде area chart. Рухаючись далі, тут вам ще одне таке завдання або питання. Дивлячись на графік справа, як би ви його покращили, і як, на вашу думку, яка проблема з таким графіком, з такою візуалізацією даних? Також можете так само просто розмічуватися і казати, що думаєте. Я б додала відсотки на бар-чарти, аби було більш зрозуміло, і, можливо, я прибрала підписи даних, а лишила б лише легенду, тому що за кольором і так зрозуміло, але легенду я б збільшила розмір. Супер. Тобто, перше, що б ми зробили, ми би додали відсотки, так? Ну, так, або значення, але я б додала відсотки, тому що якби бар-чарт, мені здається, це більш логічніше. Так, а можете трошки детальніше про бар-чарт? Чому ви кажете про бар-чарт? Тобто, ви би змінили тип графіку в такому випадку? Ні, я б лишила б такий тип графіку. Просто я б додала, ну, я, на жаль, просто не бачу, що там підписано. Але, от, наприклад, оця помаранчева частина, яка займає найбільшу частину графіку, мені здається, варто було б підписати, тому що ми бачимо, що є так само і сіра, і блакитна, і аби порівняти, чи дані мають
як це, займають однакову частку чи різну. Тому що на даний момент, ну, як для мене, це не зовсім зрозуміло. Так, я згодна. А якщо я таке питання поставлю до аудиторії, а ви можете зрозуміти, на графіку в нас зображений трафік по штатам. І чи можна з цієї візуалізації зрозуміти, який штат займає перше або останнє місце по трафіку? І можете, якщо ви бачите, можете сказати. Можна ще доповню. Можливо, я б відсортувала від найбільшого до найменшого, от, щоб було більш зрозуміло. Так, це також валідний поінт. Тобто, по-перше, ми могли би там додати значення, мабуть, від відсотків. По-друге, ми могли би відсортувати. Але насправді я веду це до такого, знаєте, як золоте правило візуалізації даних. І я сподіваюся, що коли ви це почуєте, ви не забудете, і ви почнете помічати ці пай-чарти, які використовують люди, і наскільки люди їх люблять, але наскільки вони інколи неправильно їх використовують. Я все до чого веду. Що у випадку пай-чартів це ідеальний графік для того, щоб показати два сегменти. Як на прикладі справа, ми показуємо наш трафік по типу девайсу. Це десктоп або мобайл. І ми прям наглядно бачимо, що десктоп займає всього лише 21%, але більшість наших користувачів там користуються нашим сайтом, тому що це трафік з мобільних пристроїв. Тобто це прям наглядно видно. І правило пайчартів, головне правило пайчартів, що їх можна використовувати для представлення двох або не більше, ніж трьох сегментів. У випадку, який ми побачили нашої візуалізації з Traffic by States, його краще було дійсно представити з бар-чартом. Тому що таким чином ми, по-перше, бачимо, який штат на першому місці, який на останньому, і як вони, де вони взагалі в цьому ренджі між іншими штатами. Тому намагайтеся не використовувати пай-чарти для візуалізації більше, ніж трьох сегментів. Але тут, мабуть, ще раз додам, ви дійсно будете бачити дуже багато пай-чартів, але просто намагайтеся не використовувати в своїх візуалізаціях. Я би це казала так. Далі хочу поговорити ще про використання кольорів. І тут буде декілька правил, як варто використовувати кольори. По-перше, це про послідовність та контрастність. Варто використовувати послідовні кольори для однакових категорій та забезпечити достатній контраст між різними елементами для кожного, для кращого сприйняття. Тобто, у нас є варіант, коли ми показуємо один і той самий сегмент, як на графіку зліва, у нас UK і China, і ми чомусь на одному графіку показуємо UK червоним кольором, а потім жовтим. Так от, краще притримуватися послідовних кольорів, якщо ви візуалізуєте одні і ті самі сегменти. Далі правило про обмеження кількості кольорів. Варто не використовувати занадто багато різних кольорів, щоб уникати плутанини. І використовуйте обмежену палітру для чіткості та зручності читання. Я тут ще хотіла би зазначити, що на прикладі справа, коли ми використовуємо лише один колір, тобто, точніше, два. Тут є сірий і блакитний. Я би тут хотіла зазначити, що насправді сірий – це дуже добрий колір для візуалізації даних. І його
варто використовувати для зображення якихось другорядних сегментів. Тому просто можна запам'ятати, а кольори використовувати, такі більш яскраві кольори використовувати для тих сегментів, які мають значення на вашій візуалізації. І ще одне правило про використання кольорів – це варто логічно використовувати кольорі. Тобто намагатися використовувати зелений для позначення позитивних змін, тобто, наприклад, коли ваш показник зростає, та червоні кольори для негативних змін, тобто коли показник падає. Ще часто, мені здається, що раніше було такий, знаєте, як стандартні кольори для позначення жіночого та чоловічого гендеру, тобто там жіночий гендер позначали рожевим кольором, а чоловічий блакитним. Я би тут, мабуть, знаєте, як світ змінюється, і це може сприйнятися також якось неправильно, тому я би просто не використовувати, мабуть, я би зараз пропонувала просто не використовувати блакитний і рожевий кольор, якщо ви візуалізуєте дані по гендеру, а просто використовувати якісь інші кольори. Але якщо ви будете для мейл використовувати рожевий, а для фімейл блакитний, то все одно буде дуже, ви будете плутати свою аудиторію. Тому краще просто відходити від тих кольорів, які, коли ви показуєте гендер. І ще одне питання до аудиторії. Дивлячись на графік справа, як би ви покращили презентацію таких даних? І як ви думаєте, в чому проблема презентації в такій візуалізації? Також можете просто розм'ючуватися і казати, може, в когось є ідеї? Вже можна, знаєте, будь-які маленькі, неважливі ідеї, можна там, всі ідеї тут будуть корисні, я думаю. Ну, по-перше, як ви казали, тут забагато кольорів, тут трошки робити в очах від такого графіку, і може... Я б тут теж змінив, в залежності просто від інформації, яку ми хочемо подати, я б подав... Ну, актуальну інформацію в вигляді бар-чарту, скоріше, якщо нам треба, актуально. Супер. Вже дуже гарні ідеї, так. Я погоджую, що і кольорів багато. І можна, мабуть, змінити, там, взяти якийсь один важливий показник і зобразити його по-іншому, так. А ще? Вибачте, мені складно читати чат, а може... Я думаю, що мені було б легше, якби ви просто розмічувалися і казали. Або, може, хтось може прочитати мені з чату. Так, давай тоді я озвучу. Давай, дякую. Так, останні пропонують зробити 4 окремі. Або 4 окремі таблиці. І є ще одна пропозиція від Олександра – розбити на частини або поміняти графік на більш зрозумілий. Так, я думаю, тут гарний пункт. Так, тобто тут самого пропонують розбити. Так, я зрозуміла. Дуже дякую, Кать. Я думаю, тут гарний пункт про те, що він незрозумілий. Або нам не зрозуміло, що цим графіком хоче донести до нас, який висновок, або щось таке. І порада, яку я б хотіла би донести, дивлячись на цей графік, що варто спрощувати свої візуалізації. Це дійсно може бути, знаєте, дуже... Може дуже захотітися, особливо, коли зараз в нас дуже багато якихось інструментів для того, щоб візуалізовувати дані, все дуже якось автоматизовано, і хочеться спробувати якомога більше всяких функцій в цих інструментах і так далі.
Але насправді гарна візуалізація даних – це проста візуалізація даних, але з якої видно, що ви хочете донести до вашої аудиторії. Тому уникайте зайвих прикрас. На графіку зліва варто було б 100% варто було б прибрати грідлайни, це такі лінії, які на фоні. Я думаю, що тут не варто, немає сенсу прям всі лейбли показувати відсотках. Також я не пам'ятаю, як називаються оці такі цяточки, які на графіку, вони також, мені здається, ускладнюють розуміння цього графіку. І насправді, коли ти дивишся на лівий графік, на ліву візуалізацію, дуже якось складно зрозуміти. На цій візуалізації ми бачимо, як люди сприймають, з яких ресурсів вони сприймають новини. І тут насправді можна було би побачити, але на лівому графіку складно побачити, але от на правому вже набагато легше, тому що вони так, по-перше, і сіреньким виділили те, що не змінювалося, а виділили те, що почало змінюватися, і вони зобразили саме дата лейбли зобразили лише для початкових значень і для кінцевих значень. І тут видно, що інтернет збільшився з 15 до 41% там за 10 років. І да, насправді це набагато простіший графік, і його легше сприймати. Тут нашу увагу зосередили на самих даних і на повідомлення, які вони несуть. Тому не забувайте, знаєте, інколи можна так, коли візуалізуєте дані, навіть коли там працюєте з ними, для себе можна ускладнювати, але коли ви вже презентуєте дані, то варто прям задавати собі питання, як я можу спростити свої візуалізації даних для того, щоб було легше донести вашу головну думку. І ще одна порада з приводу візуалізації даних – це виділяйте ключові висновки, щоб зробити їх помітними для вашої аудиторії. Тобто можна застосовувати кольори, стрілки, анотації або текстові підписи, щоб акцентувати увагу на найважливіших аспектах даних. І тут на прикладах насправді зображені одні й ті самі дані, але наскільки вони по-різному сприймаються. Тому що насправді, що показує графік, що за якийсь там час, мені здається, це за рік, за 19-й рік, три рази indirect sales missed their goals. Тобто, що в нас була якась ціль по тому, як ми хочемо закривати продажі, і їх три рази не досягли. Але на графіку зліва дуже складно це зрозуміти. Так, можливо, у вас є якісь питання з приводу візуалізації даних саме саме до теми і там до слайдів, порад, які ми вже пройшли. Я буду рада відповісти. Тому що ми далі перейдемо до теми побудови ефективних дашбордів. Давайте можемо призупинитися, можу відповісти на якісь питання. Кать, думаєш, варто ще почекати, чи підемо далі? Відправимо якусь реакцію, або напишіть у чат, якщо у вас немає питань. Бо, можливо, хтось дуже довго пише. Може, знаєте, ще було би дуже цікаво почути якийсь відгук там. Чи, не знаю, чи
Наскільки ви часто бачили пай-чарти в своїй роботі? Може, ви самі часто використовували, і для вас там був такий інсайт, або там щось інше про інші поради з приводу візуалізації даних? Буду також рада почути якийсь відгук. Або вже підемо далі. Давай, мабуть, підемо далі. Якщо будуть питання, то вже на наступній зупинці відповім. Супер, та-та-та. Та, точно. Та, давайте перейдемо до теми побудови ефективних дашбордів. І тут я мені варто зазначити, що я тут більше покриваю такі теми, знаєте, що треба мати на увазі, коли ви про що варто пам'ятати, коли ви будуєте дашборди свої. Тобто тут не буде прям таких, знаєте, практичних порад, що в табло там фільтри будуються так, класно там робити такий-то тип фільтрів або щось таке. Тут більше про те, про що варто пам'ятати, коли ви будуєте дашборди, щоб вони були ефективними, щоб їми користувалися ваші стейкхолдери. Але також хотіла почати з визначення, що таке дашборд. Дашборд – це інтерактивний інструмент для візуалізації даних, який відображає ключові показники та метрики в одному місці для легкого аналізу та прийняття рішень. Також трошки про історію дашбордів, звідки взагалі дашборди з'явилися. Насправді концепція дашбордів виникла в кабінах пілотів, де приладові панелі допомагали моніторити параметри польоту, щоб вони а також щоб отримувати критичну інформацію для безпеки. І цей концепт вже було адаптовано для бізнес-середовища, де важливі дані потрібно відображати чітко та зрозуміло. Так, і тут вже перейдемо до принципів, які варто пам'ятати, коли ви приступаєте до роботи з дашбордами. Перше, зрозумійте контекст. І це, мабуть, знаєте, як це можна застосувати до будь-якої аналітичної задачі. З якої б задачі не приходили аналітики, я думаю, що варто завжди задавати питання, навіщо це потрібно і що з нашими даними хочуть зробити. Тому перед початком роботи над дашбордами завжди запитуйте, які бізнес-цілі має вирішувати дашборд, хто буде користуватися дашбордом, а також які рішення будуть прийматися на основі даних з дашборда. І це далеко не всі питання, просто я думаю, що коли до вас хтось приходить з запитом про дашборд, вам варто зрозуміти повний контекст, навіщо цей дашборд потрібен, на які питання хочуть їм відповісти, а можливо взагалі дашборд не відповідь на питання вашого стейкхолдера. Коли ви зрозумієте контекст, і також нам тут варто пам'ятати і задавати питання собі або вашому замовнику, хто буде користуватися дашбордом, коли ви зрозумієте, хто буде користуватися вашим дашбордом, вам треба створювати ваш дашборд, пам'ятаючи про цього кінечного користувача. Тобто вам треба забезпечити оптимальну зручність та релевантність для кінцевих користувачів. Тобто ви можете визначити, які завдання виконують користувачі та які відповідальності вони несуть. Вам обов'язково треба оцінити рівень знань та досвід користувачів з інструментами аналізу. І тут для прикладу, які можуть бути користувачі ваших дашбордів, це можуть бути керівники вашого бізнесу. І в такому випадку, скоріш за все, ваш дашборд не має містити якихось супердетальних даних, тому що для керівників важливо високорівневі дані.
Але якщо вашим дашбордом будуть користуватися інші аналітики, то, скоріш за все, треба деталізувати аналіз. Тобто, скоріше за все, вони захочуть зануритися в якісь деталі. Так. Коли ви зрозуміли повністю контекст і хто буде користуватися вашим дашбордом, треба правильно вибрати дані для вашого дашборду. Треба вибрати дані, які безпосередньо відповідають цілям дашборду, уникаючи перевантаження користувачів надмірною інформацією. І якими можуть бути пріоритети у виборі даних? По-перше, найголовніше, вони мають бути точними. Ви маєте бути на 100% впевнені. Окей, можливо, на 100% це інколи неможливо, коли ти працюєш з даними, але ви маєте бути впевненими у ваших даних. Тобто вам варто перевірити, що вони збігаються з іншими джерелами даних. Обов'язково варто, якщо ви візуалізуєте одну метрику, а потім її розбиваєте або робите там дистрибуцію цієї ж метрики, вам обов'язково треба перевірити, що дані ваші збігаються на різних візуалізаціях. Ще один пріоритет – це релевантність. Тобто вам треба показувати дані, які потрібні вашим стейкхолдерам. Знаєте, інколи, коли працюєш з даними, є такий temptation, не знаю, як українською сказати, інколи хочеться, коли ти там щось дослідив, цікаве, там якусь сегментацію зробив, то дуже хочеться цим з кимось поділитися. Але дуже важливо задавати собі питання, чи це принесе користь вашим користувачам дашбордів ваших. Ну, і також дуже важливо, коли ми говоримо про дашборди, коли ми працюємо з дашбордами, ваші дані мають бути актуальними. Тобто ви маєте забезпечувати, що оновленість даних, щоб коли ваші користувачі дійсно почали користуватися вашим дашбордом, щоб там була своєчасна інформація. Інакше це буде неефективно. Ще один аспект побудови дашбордів також дуже такий, знаєте, універсальний аспект, я думаю, коли працюєш з даними, це про побудову історії за допомогою даних. Це дуже так пафосно я написала, може, що сприймайте ваш дашборд як книгу, що розповідає історію з вашими даними. Тобто ми можемо організовувати наші дашборди послідовно і логічно. Тобто, якщо ми показуємо якусь метрику, там, і потім ми показуємо її в якійсь сегментації, то, звичайно, нам потрібно спочатку показати таку загальну метрику, а потім вже розбивати її додавати якісь деталі. Тобто нам треба організовувати дані логічно, передбачаючи, як вони, як вашим дашбордом будуть користуватися, щоб допомогти вашим користувачам зробити ваш дашборд ефективним. Також ще важливо, що обов'язково включайте корисні сегментації та розподіли. Це просто збагачить вашу історію, яку ви розказуєте дашбордом. Також варто додавати анотації та лінії трендів. Анотації – це коли ви це можна робити або тултіпами, або коментарями в дашборді, коли ви пояснюєте дані, які зображені на дашборді. Умовно, якщо ви якось називаєте свою метрику якось скорочено, умовно ви там називаєте conversion rate, ви пишете CR, то варто пояснити і потім там пояснити, і там якось також скорочена сама конверсія написана, то варто пояснити, умовно, як вона рахується. Також, якщо ви додаєте лінії тренди, це вже лінії трендів, то це вже додає інсайтів у ваш дашборд. І таким чином дані стають більш зрозумілими.
І останнє – це про забезпечення інтерактивності та кастомізації. Я раджу створювати дашборди, які поєднують функціональність та привабливість, щоб вони естетично були привабливими. По-перше, про інтерактивність, про що тут? Якщо ви додасте фільтри і різного роду дрілдауни в ваші дашборди, ви дозволите своїм користувачам досліджувати дані. І я думаю, що завжди можна запитувати у ваших замовників, по яким сегментам вони хотіли би дивитися дані. І якщо, умовно, вони не будуть кожного дня дивитися на ті сегменти, то їх можна перенести в фільтри. Також можна завжди запитати, з якою деталізацією вони хотіли би дивитися на дані, і якщо так само, якщо це якась деталізація, на яку не будуть дивитися постійно, регулярно, то його можна додати в дрілдаун, щоб за потреби можна було поглиблюватися у ваші дані. І про кастомізацію, що, знаєте, коли ми говоримо про взагалі така у нас тема сьогодні, візуалізація даних і дашборди, я вважаю, що дуже важливо робити дані гарними, і щоб вашим користувачам взагалі подобалось користуватися вашим інструментами, які ви будуєте для них. Тому тут можна адаптувати дизайн під візуальну ідентику вашого бренду, можна використовувати шрифти та кольори вашого бренду, і тоді, коли ваші користувачі будуть дивитися, то, по-перше, це для них буде щось знайоме, і я думаю, що їм буде приємно, знаєте, ділитися інсайтами, показувати іншим людям ваші дашборди, дані, які є на ваших дашбордах. І це насправді навіть може впливати на культуру даних компаній. Так, і насправді тут останнє, що аспект, який варто пам'ятати, що треба тестувати та ітерувати. Тобто успішний дашборд не закінчується, коли ви закрили таску і віддали ваш дашборд. Варто постійно досконалювати через тестування та ітерації. Обов'язково питайте зворотній зв'язок у ваших користувачів і замовників, наскільки вони, коли ви віддаєте дашборд, варто запитати, чи їм користуються. Можливо, коли ваші користувачі почнуть використовувати дашборд там на повсякденній основі, можливо, вони з якимось часом зрозуміють, чи їм там чогось не вистачає, а можливо, навпаки, щось зайве. І ви можете запитати таким, і таким чином ви робите ваш дашборд робочим інструментом, яким будуть користуватися регулярно, а він там, не знаєте, не ви побудуєте дашборд, і він там буде місяцями лежати, і на нього ніхто не буде дивитися. І також тут, коли ви саме створюєте дашборд, також раджу прям проводити тести. Не знаю, можна там з колегою поставити 15 хвилин дзвінок і попросити їх поклікати дашборд, наскільки він зрозумілий, наскільки логічний. Також можна питати зворотній зв'язок, чого не вистачає, і так далі. Тому що насправді ми ж робимо роботу для людей, і ми хочемо, щоб вашими дашбордами користувалися, і вони приносили користь. Та я насправді вже закінчую і хотіла зробити такий висновок, що у сучасному світі, коли бізнеси настільки інтенсивно використовують дані, коли вони на повсякденній основі полагаються на дані в прийнятті рішень, ми, аналітики, ті люди, які працюють з даними, допомагаємо компаніям і бізнесам розуміти та доступно представляти дані. Тобто
Наша робота не тільки підвищує обізнаність, але й сприяє прийняттю обґрунтованих рішень, що є ключем до успіху в бізнесі. Тобто ми можемо позитивно впливати на ефективність бізнесів. І тому я думаю, що якщо ми будемо робити дані більш зрозумілими, будемо з них робити робочий інструмент за допомогою дешбордів, то від того буде краще бізнесам, на які ми працюємо. В мене все. Я сподіваюся, у вас є ще питання. Буду дуже рада відповісти. І якщо, може, хтось захоче поділитися просто своїм досвідом, як вони будують дашборди. Можливо, я про щось не згадала, а ви якісь своїми порадами можете поділитися. Також буду рада. Та, і можете питати абсолютно все. Та я дуже буду рада відповісти.